12 липня близько 14 години 40 хвилин у селі Дунковиці Іршавського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобілі марки «Рено», не впоравшись з керуванням, з'їхав у кювет. У салоні автомобіля перебувало двоє осіб. Пасажир отримав травми, несумісні з життям. Дорожньо-транспортна пригода сталася на автошляху Мукачево-Рогатин-Львів. За кермом автомобіля перебував 24-річний житель села Горбок Іршавського району. У салоні сидів пасажир, одноліток і односельчанин-водія. Їхали вони разом зі сторони Мукачева. Не впоравшись з керуванням, водій врізався в огорожу будинку та пошкодив її. Приїхала, коли вже усе сталося, я лише бачила, як машину вже перевернули. Тіло пасажира, який був у фурі, було туйка знаходилося, ну і ще бо сюди експертизи. На місці події працювали рятувальники та правоохоронці. Внаслідок ДТП від отриманих травм загинув пасажир каміону. За даним фактом, поліція розпочала кримінальне провадження за частиною 2 статті 286, тобто порушення правил дорожнього руху, які призвели до смерті людини. Такі дії караються позбавленням волі на срок від 3 до 8 років. Як стало відомо, пасажир ветеран АТО – Гриць Вадим. Він пройшов Дебальцево та захищав батьківщину у зоні АТО. Хлопець загинув на місці, водія доправили до лікарні. Три часа Києва, то у 2 місного воно все стало, а у 22.30 вже все туйка все розібрали, пожежники змивали дорогу від бензину. Кермувальникам варто бути уважними та обережними на дорогах, щоб запобігти виникненню подібних ситуацій.